come under my umbrella, that's good. Yes, you're good. Yes. Okay. So, gentlemen. Okay. Yes. Thank you very much. Їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та президент Європейської комісії пані Урсула фон дер Ляєн. I want to tell you how impressed we are by the reforms you've made in the midst of a war. You should never forget you are fighting an existential war, and at the same time you're deeply reforming your country. You have reached many milestones, reforming your justice system, curbing the oligarchs' grip, tackling money laundering, and much more. For Ukraine, and to start accession talks. Have the conversations today with... And I know that you are in the process of completing outstanding reforms. If this happens, and I'm confident, Ukraine can reach its ambitious goal of moving to the next stage in the accession process. And secondly, there are media reports this morning that EU and US officials have been... Цей візит відбувається в історичний момент, дуже важливий момент, момент, коли ми очікуємо на політичне рішення щодо України, про початок переговорів про членство нашої держави в Європейському Союзі. Це рішення матиме поворотне значення для історії не лише України, але й усієї Європи. Foy, Financial Times, thank you for the opportunity. Але Україна не зупиняється трансформації наших інституцій. Реформи будуть продовжені. Зокрема, ми підготували нове законодавство, яке додасть антикорупційній системі можливості працювати ефективно. Який він, говорячи про війну, пише, що вона перейшла в стадію опозиційну, в стадію... Це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це. Ми про це вже говорили. Це не якась там новина. Росія контролює небо. В наступальних місіях це зрозуміло, якщо ми бережемо наших військових, ми бережемо хлопців, дівчат. Коли вони контролюють небо, просто кидати, як Росія кидає, немов м'ясо своїх людей, ніхто не хоче. Як побороти це? F-16. Рішення є, треба чекати, коли хлопці навчаться, коли вони повернуться, тощо. Довгий процес. Так, ми повинні берегти наших людей. Факт. Але яка альтернатива? Що треба? Ну, треба віддати тоді третину нашої держави. Це ж буде тільки початок. Він же цим не закінчить. Ми ж знаємо, що таке заморожений конфлікт. Ми ж для себе зробили висновки. All right. Thank you so much.